8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Олена Данило. Мої вітання. Апеляційний суд Львівської області задовольнив скаргу журналістки Вікторії Балицької. Відтак, вона не повинна спростовувати свій минулорічний допис на сторінці у Фейсбук. У ньому йшлося про бійку чиновника Верховної Ради Юрія Сорочика із патрульними біля Львова, які зупинили його через порушення правил дорожнього руху. Чиновник поширену інформацію назвав наклепом. Він вимагав 100 тисяч гривень моральних збитків і спростування інформації. Галицький районний суд у липні частково задовільнив позов Юрія Сорочика і зобов'язав Вікторію Балицьку спростувати 3 фрази у дописі. Журналістка тоді з рішенням суду не погодилась і підготувала апеляційну скаргу. 185 шкіл Львівщини і один садочок вже закрили на карантин через захворюваність на грип та ГРВІ. Тільки у Львові у 5-й частині шкіл призупинили навчальний процес, а це 17 шкіл, найбільше шкіл закрили у Золочівському та Бродівському районах, а також усі у місті Борислав. Загалом, як повідомив заступник директора Львівського обласного лабораторного центру Олег Когут, на Львівщині на грип та ГРВІ за минулий тиждень захворіло 12,5 тисяч людей, більше половини з яких – діти. Щодо шкіл, які призупиняють навчання на цей тиждень, це є 43, 78, 47, 1, 22, 30, 87, 54, 40, 66, 81 школи, початкова школа номер 4, початкова школа «Дзвіночок», ліцей «Лідер» і, звичайно, 53 і 33, які вже призупинили навчальний процес ще минулого тижня. Найбільше, напевно, навчальних закладів, які призупинили своє навчання, це Золочівський район, там всі заклади, 42, Буйський район, 14, там не всі, Бродівський район, 41, там всі навчальні заклади призупинили навчання, Яворівський район, 18 навчальних закладів, які призупинили навчання, місто Борислав, всі заклади освітні призупинили своє навчання, місто Другобич, Стебник, 17 закладів загальної середньої освіти. Це всі навчальні заклади, які вони ще минулого тижня призупинили, але продовжили також до кінця тижня, оскільки ріст захворюваності, власне, збільшувався. Сьогодні, 4 лютого, у Львові втретє проведуть Red Brunch. Це збір крові для потреб онкохворих людей та волосся для виготовлення перук дітям, які втратили власне через хіміотерапію. Відбуватиметься бранч з 9 до 12 години на вулиці Листопадового чину 8. Попередньо потрібно зареєструватись, також під час бранчу облаштують і мобільну перукарню. Відтак, власники волосся довжиною понад 35 см можуть пожертвувати його на виготовлення перуки для дитини, яка її потребує. Нагадаю, ця акція відбувається у Львові вже втретє. Зараз ви можете бачити на екрані, як її організовували у грудні. Тоді донорами волосся стали 13 львів'янок, кров здали майже 70 людей. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Гарного вам ранку!